Наступне питання про внесення змін до структури виконавчих органів Долинської міської ради. Дозвольте, шановні колеги, доповісти з місця. Даний проєкт рішення зумовлений необхідністю розпочати опалювальний сезон. В нас і всі зміни, які вносяться, це 4 опалювачів, які в нас є в управлінні технічного та інформаційного забезпечення. Ми зменшуємо їхню кількість на 4 одиниці і їх переводимо. Збільшуємо кількість на 4 одиниці операторів котельні в управлінні житлово-комунального господарства до Сергія Івановича. Відповідно, другий пункт відділу бухгалтерського обліку і звітності забезпечити внесення змін в штатний розпис. І третє, тут у мене буде пропозиція. В проєкті рішення у вас написано контроль покласти на міського голову. Якщо ми кожен раз операторів котельні будемо ставити контроль на міського голову, то ну, буде якось дивно. Тому є пропозиція поставити контроль на керуючого справами Романа Михнича. Дякую. Шановні колеги, чи є запитання? Сергій Іванович. Ще є була пропозиція, вона просто, коли я почав аналізувати структуру, нам дали обов'язки по водоканалу, тобто для того, щоб ми компенсували тариф. І відповідно до того, водоканал нам починає подавати розрахунки щодо тих компенсацій тарифів. Ну, ті розрахунки треба перевіряти, аналізувати, дивитися. Я би просив поставити посаду економіста, який з нового року, вже не цього року, а з нового року би працював і аналізував ті всі розрахунки і так дивився. Ну, відповідно, ми вже інші наші розрахунки так само аналізував, дивився, бо цього робити наступу не має клопоту. Сергій Іванович, давайте зробимо так. Зараз, якщо потрібна якась допомога в плані там, економічного відділу, і ви, будь ласка, зверніться. Апарат міської ради і відділ точно не відмовить, допоможемо з усім аналізом. А зміни вносити давайте внесемо вже на наступній сесії, коли ґрунтовно їх проговоримо. Бо зараз голосу приймати рішення неправильно. Я прошу зверніться, будь ласка, до відділу економіки, до управління, проблем не буде, допоможуть з аналізом будь-яких цифр. А на наступну сесію давайте підготуємось на комісії, розглянемо, я не бачу якихось проблем. З голосу воно дивно виглядає. Давайте так. Ми допоможемо вам будь-чому, що потрібно зараз. Дякую. Тарас Левчук, депутат міської ради. Ще є пропозиція. На сьогоднішній день у нас є управління економіки, про яке що говорилося, в принципі, в управлінні економіки немає ні керівника управління економіки, немає заступника, наскільки я пам'ятаю, немає і положення про управління економіки. В управлінні економіки лишилося троє людей. Можливо, є доцільність і необхідність в тому, щоб управління економіки забрати і все таки зробити в обліку економіки. Дякую. Ми обговоримо на комісії, там не троє людей, там є два відділи. Тарас Миколаївич, якщо я... Є пропозиція поставити. Може, ви не знаєте. Є пропозиція, я наполягаю... Тарас Миколаївич. Шановні колеги, ви хочете завалити питання про внесення змін до структури? Це є пропозиція. Яка пропозиція? Є пропозиція ліквідувати управління економіки і зробити. Вже раз ліквідовували. Відділ економіки. На сьогоднішній день є троє людей, які працюють згідно штатного розпису. Не троє, а п'ятеро. З управління економіки ми створили окремо управління інвестицій. Які теж воно є дуже велике питання, чи воно є нагальне і потрібне в нашій міській раді. Тому є пропозиція все-таки. Тараса Миколаївич. Я прошу і наполягаю на тому, щоб я поставив дане питання на голосування. Дякую. Я, звичайно, поставлю на голосування пропозицію, бо так вимагає регламент, але, шановні колеги, я звертаю вашу увагу на те, що ми вже раз голосували про ліквідацію управління економіки. І така громада, яка наша, велика громада, однозначно потребує такого управління і його
не то, що ліквідовувати, його треба робити ширше. Ми про це проговорювали недавно на нараді із заступниками, в тому числі з Віктором Васильовичем Промишем, який веде блок економічних питань. Він готує на наступну сесію пропозицію по відповідно по тому управлінню, як воно має виглядати. Воно має виглядати на його бачення і на моє також ширше. Тому сенсу зараз голосу носити і щось таке приймати, знову ламати і не дати можливості навіть нормально опалювальний сезон почати, ну це ваша відповідальність буде. Я закликаю всіх депутатів не підтримувати таку пропозицію. Володимир Мостовий. Це, що якраз нема профільного заступництва, це не буде відносити. Можливо, не треба, чи треба відповідати, але зараз так, то... 100%. 100%. Зараз Віктор Васильович і Іван Іванович знаходяться в Грабові. Там є ситуація, люди перекрили дорогу в зв'язку з певними подіями, свердловини, діяльність і так далі. Тобто вони зараз там і, на жаль, не можуть бути присутні на сесії. Він однозначно міг би пояснити. Але я закликаю депутатів не підтримувати дану пропозицію. Ще пропозиція. Максим Михайлович. Є пропозиція провести розгляд цього питання, тоді коли повернеться сесійний зал заступник профільний. Коли повернеться в сесійний зал заступник профільний? Ну, шановні колеги, ми його розглядаємо зараз і треба приймати по ньому рішення. Питань немає, ясно, що вони повернуться, рано чи пізно. Наприклад, на наступній сесії. Давайте розглянемо це. І заступник, і прийде на комісію, розглянемо на комісії, приймемо рішення і вийдемо в зал. Дякую. Чи є ще пропозиції? Немає? Шановні колеги, я ставлю проєкт рішення за основу. Хто за те, щоб прийняти даний проєкт рішення за основу, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти, утрималось, прийнято. Далі, пропозиція Тараса Миколаєвича про ліквідацію управління економіки. Хто підтримує дану пропозицію, прошу голосувати, прошу визначатися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Не підтримана пропозиція. Дякую. Шановні колеги, тоді ставиться проєкт рішення в цілому на голосування. Хто за, прошу голосувати. За 17 утримався 1, утрималось 5, проти 1, рішення не прийнято. Ну, шановні колеги, ми цим самим не даємо можливість опалювати це приміщення. Бо ми зриваємо опалювальний сезон. Ну що, дуже гарно, коли люди тут будуть сидіти без опалення, так? Бо лікарні не опалюють. Оце ж ваша відповідальність. Бо лікарні не опалюють. Не прийнято, то не прийнято. Лікарні опалюють.